Перша зупинка для пацієнтів, які потрапляють у лікарню – приймальне відділення. А для того, щоб дітям та їхнім батькам було комфортно і, найголовніше, безпечно, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі оновили частину приймального відділення. Ми сьогодні відкриваємо такий комплекс з трьох ізоляторів для важкохворих дітей, які поступають до нашого центру. Це дуже важливо, оскільки в тих ізоляторах можна провести діагностику, зрозуміти, що з дитиною, і зрештою ізолювати, і створити комфортний простір для сім'ї. За новим проєктом створили дві сучасні ізоляційні палати для короткострокового перебування пацієнтів, сестринський пост, кімнати для належного зберігання обладнання, а також санвузли, душову та пральню. Ми маємо змогу тут зробити і ультразвук портативними апаратами, і рентген за допомогою спеціальної рентгенівської дуги, яка є також компактнішою набагато, ніж рентгенівські апарати, обладнані приміщення моніторами пацієнтів для стеження за життєво важливими функціями пацієнтів, тобто кардіограма, дихання, насичення крові киснем, тобто пульс, тиск і так далі. Окрім того, особливістю цих ізоляторів є те, що вони обладнані спеціальною вентиляційною системою, завдяки якій всі збудники мікробів чи інфекцій не будуть затримуватись у приміщенні, а виводитимуться назовні. Це дуже важливо для пацієнтів, яких лікарня приймає зі всієї України. За рік це 7 тисяч. Одномоментно в лікарні може знаходитись 100-150 важкохворих дітей. Не всі потребують госпіталізації, але іноді нам потрібно простори, де зрозуміти, що з дитиною, а іноді треба ізолювати дуже хвору дитину, особливо якщо дитина приїхала з іншого регіону, до нас приїжджають діти з усіх 24 областей України. Перший етап реконструкції вдалося завершити завдяки благодійному фонду «Запорука». Цей проект ми зробили майже за 2 місяці. Ми витратили на це майже 1,5 мільйона гривень. Це стосується, сюди входить і реконструкція, тобто капітальний ремонт, і облаштування меблі, і все решта, всілякі дрібниці, типу ламп і усього іншого. Зазначимо, що на відкритті відділення пацієнти, які також колись очікували в ізоляторах, мали можливість спробувати себе у ролі лікарів. Вони обстежували, давали рекомендації та навіть ставили діагноз. Не дихайте. Дихайте. Все, що вдома. Дійдіть, якщо не приходять. Прекрасно. Мій чекайте, що не виходить. Ось так. Додамо, що на цьому реконструкція приймального відділення не завершена. Надалі плануються наступні ремонтні роботи. Наступним етапом буде створення сучасної маніпуляційної, в якій можна робити навіть якісь мікрохірургічні операції, які не потребують наркоза і не потребують потім перебування пацієнта в стаціонарі. Крім цього, ми хочемо зробити сучасний простір перебування для пацієнтів, тобто такий простір, в який було б приємно зайти, бо будь-яка лікарня – це насамперед професійність, але тим не менше для пацієнта важливий комфорт. Також зазначимо, що у медзакладі загалом вже є 5 ізоляторів. А це своєю чергою дає можливість швидко обстежувати дітей, надавати їм допомогу та приймати рішення щодо подальшого лікування. Ірина Цвігун, Андрій Турянський, «Правда тут», Львів.